Масове отруєння дітей в ромському поселенні. Такими заголовками рясніли інтернет-ресурси цими днями. Йдеться про мікрорайон Борок-Телепш у Мукачеві. Тут немає централізованого водопостачання, а довкола помп, звідки люди беруть воду, утворилися справжні сміттєзвалища. Діти хворіють, як не хворіють, як той не хворіти. Коли той стоїмо до вечора, вечір не несуть, коли зайдемо спати, то де несуть все. Мусор, собаки, хлини – все несуть сюди. Як то й нам далі жити з маленьким дітям? Самі ж люди розповідають про утворення цього сміттєзвалища. Кажуть, існує воно вже 4 роки. Не можу спати від криси. Не миші, а криси. Такі великі поїдять дітей, що не думають нічого. Та той помреме із того, що криси тут поїдять нас. На увесь табір є 3 помпи, звідки беруть воду, адже централізованого постачання немає. Роми кажуть, постійно потрапляють до лікарні через якість води, яку п'ють. Пити п'ємо, бо мусай нам пити. Куди нам іти далі за воду? Нам треба мусор, вона або дуже недобре, мішає, бо той мусор є. Як нам далі пити? А той нас кран не є, нікого, лише помпа є. Проблему вже намагалися усунути, проте купи сміття утворюються знову і знову. Наразі написали разом із правозахисниками звернення до міської влади, яку просять допомогти у вирішенні питання. Люди переконують, що готові платити за встановлення контейнера та вивіз сміття. Люди зверталися до мене, щоб помогти їм сміття забрати звідси. Я помогла їм 4 або 5 машин купила за свої щоти, не купила, що сплатила, що увели сміття, більше вже не хочуть. Треба їм цей контейнер людям, що вони будуть платити. Кожен дом буде платити, кожна жінка буде платити за АВ, що увели то сміття, бо сміття тут дуже велике. У Закарпатській обласній дитячій лікарні кажуть, що ніяких спалахів або захворювань не фіксувалося. Якихось випадків, особливо які викликані отруєнням, жодного діагнозу харчове отруєння у нас не було. Якщо і поступали діти, то це поступали діти зовсім маленькі. На вихідні поступило 2 дітей, це діти були 1,5-2-3-місячного віку із ромських сімей, але із досить прилічних таких сімей, де за дітьми дивляться, вони дуже швидко одужали і практично в понеділок-вівторок ті 2 дітей були виписані. Вспишки ніякої немає. Є поступлення більше 2 дітей із одного осередку, навіть якщо це не харчове отруєння, а просто я бачу, що з одного колективу або з одного осередку поступило 2 чи 3 дітей, з якими б не були діагнозами, неважливо. Ми одразу повідомляємо санепідслужбу, що у нас, допустимо, або з тої групи, або з тої вулиці маємо 3 дітей, навіть абсолютно з неспорідненими діагнозами. Лікарі радять не забувати про елементарні правила, які здатні убезпечити від кишкових захворювань. Я була на роботі і в неділю, і в понеділок, і в п'ятницю 2 рази. Ніяких таких спалахів у нас не було. Елементарні санітарні навички прививати взагалі всьому населенню, ромському і неромському. Вживати багато води, але вода має бути ця кип'ячена. Не миті фрукти, не миті овочі, не їсти. Навіть якщо ви берете з собою на роботу, допустимо, якісь овочі, фрукти, то брати їх в цілому виді, не брати салати. Салати не мають стояти більше години вже в приготовленому виді. Кожен раз робити свіжий. Руки мухи, сітки на вікна. Чим закінчиться ця ситуація і чи вдасться вирішити проблему, покаже час.